Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. У Великій Березовиці Тернопільського району ввели карантин на 40 днів через африканську чуму свиней. Сьомий міжнародний музичний фестиваль «Файне місто» стартував у Тернополі. Учасники заходу заселяються у наметове містечко. З рахунком 2-0 футболісти Тернопільпедуніверситету перемогли норвежців і гратимуть у півфіналі Чемпіонату Європи серед студентських команд. Спалах африканської чуми свиней виявили в селищі Велика Березовиця Тернопільського району. Там ввели карантин, повідомив чергове управління цивільного захисту населення Анатолій Круг. За його словами, жителька цього селища тримала двох в'єтнамських свиней. Одна свиня загинула 17 липня, друга – 21 липня. Тоді жінка звернулася до лікарні ветеринарної медицини 24 липня. Проте епізоотична комісія Тернопільської райдержадміністрації підтвердила, що свині загинули від африканської чуми. Це селище Велика Березовиця. На цій території ввели карантин, який охоплює кілометр. Ми зараз на вулиці Набережній. Сьогодні тут мають виставити патруль, який буде контролювати карантинну зону. Поки що поліцейських немає. Інформацію про спалах африканської чуми свиней у Великій Березовиці підтвердив селищний голова Ілля Костюк. Він член протиепізоотичної комісії, яка розглядала цей спалах. Будуть проведені дератизаційні засоби, будуть безпосередньо проводитись обробка коліс, також взуття з метою убезпечити перенесення потенційної цієї хвороби в іншу зону якусь. Протягом 40 днів буде відбуватися оцей сам пост і карантин в кілометровій зоні від того місця, де знайшли фактично спалах цієї хвороби. Після побудинкового обліку в радіусі 1 кілометр всього-навсього в декількох господарств є порядка 45 голів свиней. І я вважаю, що це як для сільської місцевості дуже мала кількість, тобто якихось там потенційних ще спалахів не зафіксували. Голова протиепізоотичної комісії Володимир Марків повідомив, що джерела зараження поки що не визначили. Щоб захворювання не розповсюджувалося, комісія визначила зону нагляду. Йде облік свиней в зоні нагляду. Туди війшло 4 населені пункти, крім того, що друга частина Березовиці, там, де яка не входить в зону захисту, і ще крім того, Острів, Муснево і Драганівка. Значить, там, які проводяться заходи, особливо такого нічого не проводиться, йде просто облік поголів'я і клінічний огляд, чи нема спалахів подібних, хоча без підозру на африканську чуму свиней. Якщо було щось подібне, тоді відповідно служба ветмедицини знає, скажімо, правила, як поступати в такій ситуації. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. Власниця обійстя, де виявили спалах африканської чуми свиней, відмовилася коментувати ситуацію і не дала дозволу знімати її подвір'я. За словами Володимира Марківа, це 14-й випадок захворювання на африканську чуму свиней в області. Перший випадок трапився у 2017 році у Збаразькому районі. Рішення сесії Тернопільської міської ради про те, що учнів і студентів з 1 вересня перевозитимуть в тролейбусах безкоштовно, Тернопіль Електротранс ще не отримав, повідомив начальник фінансово-економічного відділу цього підприємства Андрій Малко. За його словами, якщо з бюджету міста виділять 1 800 000 гривень на відшкодування проїзду учнів і студентів до кінця року, ці пільгові категорії возитимуть безкоштовно. Раніше вони платили половину, компенсували іншу половину. Щомісяця ми перевозимо 82 тисячі, 69 тисяч, десь в таких розмірах, а в літній період 43 тисячі за червень, за липень, серпень буде зовсім мало, їх немає в Тернополі, вони віддихають. А так от в межах таких, як я сказав. Значить, за півроку ми перевезли 389 тисяч. Відповідно, ми отримали виручки 973 тисячі і мали би нам компенсувати 973 тисячі, але компенсували трошки менше, тобто не докомпенсували десь 107 тисяч. Але вони докомпенсують наступним, вже в липні місяці, за червень вже докомпенсували.
Зазначу, за словами Андрія Малка, студенти та учні тернопільських освітніх закладів у навчальний період їздять у тролейбусах за ціною 2 гривні 50 копійок. Рішення про те, що з 1 вересня і до кінця року учні і студенти Тернополя, які матимуть картку тернополянина, їздитимуть безкоштовно у тролейбусах, прийняли вчора на сесії міської ради і внесли зміни до бюджету. Проголосували за таке рішення 33 депутати. Міжнародний фестиваль «Файне місто» стартував на території іподрому поблизу Тернополя, як нам повідомила керівник прес-центру фестивалю Мар'яна Зварич. Сьогодні відбувається заселення гостей заходу у наметове містечко і підготовка локацій. Як це відбувається, бачив наш кореспондент Тарас Бурак. Фестиваль «Файне місто» розпочався. Сьогодні нульовий день. Люди заселяються у платне та безкоштовне наметові містечка. 7 сцен готуються прийняти своїх виконавців. Віталій Яскілка з Бучача приїхав на фестиваль разом з дружиною. Саме основне – трохи картоплі, палатка, спальники, гітара. Ну, це все. Ну і жінка, звичайно. Взагалі, я вперше на фестивалі такого масштабу. Я, мама, в декреті 4 роки нікуди не виїжджала, і тепер вибралася на всі 4 дні. І очікую дуже класних емоцій. Мені здається, це вдасться. Я так хотіла сюди попасти. Того року чоловік без мене їздив, а цього року йому не дозволили без мене поїхати. Ігор Бюдянський та Аліна Підгорна на фестиваль приїхали з Дніпра. Гарного настрою, відпочинку, забутися про роботу, отримати енергію на майбутній рік, на весь майбутній рік до майбутнього фесту. Ми вдруге. Минулому році були, але ми були тільки на третьому і четвертому дні, а в цьому році вирішили на всі 4 поїхати. Цілий рік ждали відпустку, нарешті ось вона, ось ми тут. Співорганізатор Ростислав Плахцінський розповів, які стилі музики звучатимуть на 7 сценах фестивалю. Головна сцена Dark Stage – це рок-сцена, де в основному важка музика, так? Метал, панк-рок, ну таке все на кучу. Light Stage – інді-акустика, коротше, спокійна, легка музика. Далі паб традиційно вже з триб'ют гуртами, де кавера на відомих артистів будуть. Регі-сцена, далі амфітеатр, літературна сцена, далі уфо-сцена минулорічна в нас змінилася і переформатувалася в біч-стейдж, де будуть виступати одні з кращих діджеїв країни, також місцеві діджеї. Триватиме фестиваль до 28 липня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Вперше міжнародний музичний фестиваль «Файне місто» провели у парку Шевченка в Тернополі у 2013 році, повідомила Мар'яна Зварич. За її словами, цьогоріч очікують більше 15 тисяч відвідувачів фестивалю. Майстер-класи для дітей зі Сходу організували волонтери в таборі «Україна єдина». Цей табір розташований в офтальмологічному санаторії «Барвінок» на Зборівщині. Там відпочивають 31 дитина, з них 27 з прифронтової зони Донецької області і 4 дітей з родин атовців Тернопільщини. Про це новинам розповіла волонтерка Тернопільського логістичного центру Христина Фетіця. За її словами, дітей навчали вишивати, розмальовувати пряники, ліпити горщики і варити мило. Як вишивати, дітям показує народний майстер з художньої вишивки Вікторія Кривоніс. Дітки зараз вишивають кольори, вони вибрали, які їм за бажанням сподобалися, власне. Вишивають нитками типу ірис. Чому? Це мононитка, грубенька, вона підходить для тої тканини, що я їм дала. Тканина досить таки крупна, 8 ниточок сантиметрів, щоб дітки добре бачили, щоб
без обмежень, вільно собі шили. Дев'ятирічна тернополянка Віка Шалковська вишиває браслет для мами. Я вибрала червоні і жовті нитки. Я обрала такі кольори, бо вони мені дуже подобаються. І вони дуже яскраві, і мені здається, що вони дуже підійдуть до браслета. Я перший раз вишиваю. 14-річна Аліна Хараман, яка приїхала з Великої Новосілки Донецької області, розмалювала пряник. Дівчина каже, що завершила за 15 хвилин. Я пензликом та білою глазур'ю розмалювала пряник та прикрасила його золотою посипкою та синім серцем. Він чимось нагадує мені прапор України. Тому що тут сині та золоті кольори. Мені дуже подобається моя робота. Як приготувати мило? Дітей навчає майстер з миловаріння Ірина Ракович. Це рослинна витяжка, дуже концентрована. Також, якщо додаєте півносика на ваше дозування, не більше, не перестарайтеся, тому що будете мати проблеми з шкірою. Дарина Лосєва із села Керманчик з Донеччини готує мило для обличчя на основі лаванди та календули. Зараз я розмішаю та потім вилью форми. Коли мило застигне, я його буду використовувати від прищів. Майстер народної творчості з гончарства Руслан Друк показує Павлу Бабину з села Криволуки Чортківського району, як робити вазу. Беремо глину, ставимо її на гончарне коло, центруємо її, тоді роз'єднуємо, робимо циліндр і вже з циліндра вже ми робимо форму таку, яку ми хочемо, тобто яку майстер собі уявив, чи це опукла, чи це конусно. У таборі діти відпочиватимуть до 2 серпня. Для них волонтерка Христина Фетсіса підготувала таборову програму. У нас був мотузковий курс в суботу, мотузковий курс в нас в лісі. Вчора ми від'їздили знову ж таки до Антонівців, де є штаб, центральний штаб УПА. Завтра ми плануємо їхати знову ж таки в Збаразький замок. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Табір «Україна єдина» діє 4-й рік поспіль в Україні. Назву табору придумала українська діаспора Великої Британії. Вони ж і перші 2 роки фінансували відпочинок українських дітей. Далі до них доєдналися волонтери з міст України, розповіла волонтерка логістичного центру Христина Фетіця. На Тернопільщині табір організовують вдруге. Торік у цей же період відпочивало 45 дітей – 28 з Донеччини і 17 з Тернопільщини. І далі про спорт. Команда «Тернопіль педуніверситету» війшла до півфіналу Чемпіонату Європи з футболу. Серед студентських команд змагання відбувається у столиці Іспанії, в Мадриді. Сьогодні у заключному поєдинку групового етапу тернопільські футболісти з рахунком 2-0 перемогли команду з Норвегії, повідомив тренер тернополян Василь Івагеш. Поєдинок розпочався о 13-й годині за київським часом. У першому таймі на 33-й хвилині рахунок відкрила тернопільська команда. Гол у ворота норвежців забив нападник Ігор Гатало. А це другий гол, який він забив на 49-й хвилині. Кожен тайм тривав по 35 хвилин, повідомив тренер команди Василь Івагеш. Відтак матч завершився з рахунком 2-0 на користь тернопільського педуніверситету. Зазначу, вчора тернополяни перемогли команду з Іспанії Каміло Хосе Села з рахунком 2-1. 23 липня в нічию зіграли з командою Інституту технологій Карлсруе з Німеччини. Тоді матч завершився з рахунком 1-1. І у своєму першому матчі на чемпіонаті тернопільські футболісти перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. Команда Василя Івагеша здобула путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернополяни перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0. 2 тернопільських спортсменів беруть участь у відкритому чемпіонаті України з велосипедного спорту на шосе. Змагання стартували сьогодні на Вінниччині. За словами організатора Костянтина Пастернака, загалом у гонці беруть участь 140 спортсменів. Змагаються вони у 4 категоріях – чоловіки, жінки, юніори і юніорки. Як це відбувається – у сюжеті наших колег із Вінниці. 16-річний Юрій Щербань займається велоспортом 1,5 роки. До Вінниці приїхав з Тернополя. Сьогодні хлопець змагається у категорії юніори. Прийшов я на велоспорт за порадою брата і вже як сподобалось дуже сильно, тому що це, як сказати, така
екстремальний вид спорту. Не знаю, що може відбутися, може бути крах, може щось статися хороше, а може щось непогане. Саме цим він мені подобається, цим екстремом. Ми самі з Тернополя і до Вінниці зовсім близько, тому ми вирішили поїхати на змагання. Це досвід, а зайвого досвіду не буває. Не для перемоги, а для підготовки до чемпіонату України з гірської велогонки приїхала вінничанка Надія Коваленко. Каже, у спорті більше 11 років. За цей час стала дворазовим майстром спорту та призером міжнародних змагань. Зараз ми вже проїхали саме основний чемпіонат України, тобто, де йдуть очки, міжнародний рейтинг. От, зайняла я там 6-те місце, тобто для мене це було дуже я задоволена. От, а зараз 1-го по 4-те в місті Чернівці знову чемпіонат України. Ми туди готуємося. Відкритий чемпіонат України з велосипедного спорту по шосе на Вінниччині організовують вдруге. Цьогоріч у 4 категоріях змагаються 140 учасників з 15 регіонів. Змагання стартували з індивідуальної гонки на дистанцію 15 кілометрів. У всіх однакова дистанція. От, це тому, що особливість гонки в тому, що спортсмени борються лише з часом. Своїм характером, з вітром, з рельєфом. Тобто інших суперників вони не бачать. По дистанції, ну, може, одного-двох, яких доженуть, чи ті, хто їх доженуть за цей період. Змагання проходять індивідуально. Перед стартом кожен велосипед перевіряють судді. Власне, дивляться безпосередньо на технічний стан велосипеду і безпосередньо, як у нас є педаль, так? Тобто він повинен пройти повне коло педаль. І це разом, коли приїжджає велосипед, заміряється оце от бій лінії 7,93, і ми бачимо по ньому, якщо пройшли педалі ціле коло, відповідно, значить все нормально, технічно він справний, і там стоїть правильна передача для даних спортсменів, для даного вікової категорії. За 30 хвилин дистанцію у 15 кілометрів подолав Назар Торошко з Кропивницького. Каже, до змагань майже не готувався, тому буде тренуватись далі. Я зі змагань з байку приїхав, дуже важко після цього, а так все чудово. Вітер не сильно дує, дорога взагалі чудова. Ну і місто цікаве, дуже красиве. Дистанція не складна, але не готувався, то складновато було. Відкриття чемпіонату України заплановане завтра на Європейській площі. Фінішуватимуть спортсмени в районі села Павлівка. Наступного дня вони стартують з Майдану Чапельського та проїдуть Немирівським шосе. Закінчення велоперегонів відбудеться 28 липня на проспекті Юності. Тоді ж відбудеться нагородження спортсменів. Віталій Бондарєв, Олександр Базюк, новини. В індивідуальній гонці на 15 кілометрів тернополянин Юрій Щербань фінішував 14-й, Артем Авдулян увійшов до 30-ки, повідомив тренер тернополян Володимир Павелко. Змагання триватимуть 4 дні, повідомив організатор Костянтин Пастернак. Завтра спортсмени змагатимуться у груповій гонці на 3 кілометри. І тернополянка Русаліна Поворознюк зайняла 2-е місце на чемпіонаті України з легкої атлетики, який сьогодні розпочався в Луцьку. Дівчина пройшла 5 кілометрів за 22 хвилини 58 секунд. У Луцьку змагаються команди з усіх областей України. Всього 460 учасників. Це 240 дівчат і 220 хлопців. Дорослі і молодь. З Тернополя поїхали 10 спортсменів. Перше змагання – ходьба. Далі спортсмени бігтимуть 1500 метрів, після – стрибки в довжину і у висоту, і штовхання ядра. Триватиме чемпіонат 2 дні, повідомила тренер тернополян Ольга Стефанишин. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме моя колега Діана Ярошенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.